новому навчальному році учні більшості навчальних закладів нашого міста ходитимуть до школи. В останній тиждень літа спеціальна комісія, ДСНС та представники місцевого самоврядування перевірили укриття та захисні споруди. Укриття молодшої школи перевірку пройшло. Під час капітального ремонту облаштували туалетні кімнати, електроопалення і вентиляцію. Хочемо зауважити, що це укриття виключно для учнів початкової школи. Як відбувався процес ремонту, розповіла директорка Леся Бойчук. Наше укриття можливо було облаштувати, підготувати для дітей за кошти місцевого бюджету. Міська влада виділила для нас 2 мільйони 250 тисяч. Виконував облаштування ремонт нашого підвального приміщення підприємець Ульяненко Володимир Миколайович. Ми дуже надзвичайно вдячні і міській владі, і підприємцям, і працівникам, котрі працювали, тому що дуже швидко, дуже якісно підготували нам для дітей укриття. У нас все є. У нас є протипожежні засоби, у нас є вода питна на кожну дитину по 4 літри, так як вимагається за методичними рекомендаціями щодо облаштування укриттів на 2 дні по 2 літри. Є у нас сухі пайки, які упаковані в окремі контейнери пластикові, щоб туди не було доступу ні комахам, ні волозі, нічого. Люди, класні керівники будуть слідкуватись за терміном придатності. Оскільки місця в укритті більш ніж достатньо, молодша школа готова ділити приміщення з іншими навчальними закладами. Користуватися укриттям буде дитячий садочок, де є 47 діток, і ми плануємо укласти договір про безкоштовне використання, спільне використання із навчально-виховним комплексом для учнів початкової школи, перших класів, зокрема. Місце нам дозволяє. Без батьківської допомоги, відмічає Леся Миколаївна, теж не обійшлось. Чи допомагали батьки? Звісно, без батьків ми нічого не можемо самі зробити, мало що можемо зробити. Тому тати, брати, дідусі приходили, допомагали нам виносити звідси все, що не потрібно, заносити меблі, які нам потрібні для діток. Відмови від батьків не було, за що також їм дуже велика вдячність за розуміння і за те, що хочуть, щоб наші діти вчилися, і їхні, і наші. Звісно, ми опитали батьків, і батьки обирають форму навчання. Це вже так принагідно. У нас є класи, які обрали дистанційне навчання, є діти, які будуть на сімейному. Тобто, змішана форма завчання. Так, відповідно до законодавства, 4 форми навчання батьки вибирають, яку вони хочуть. Окрім самого укриття, для малечі, розповідає директор, школа в сховищі облаштовує медичний кабінет і навіть справжній клас з партами, щоб навчальний процес не зупинявся. У нас тут буде медичний кабінет обов'язково, в якому буде аптечка, відповідно до вимог про укриття. У нас є санвузол, вода. В приміщенні тепло, працюють примусові вентиляції, тобто є чим дихати, пилу немає, просторо, затишно. Сподіваємось, що ми будемо рідко користуватися і знаємо, що наші Збройні Сили не дадуть нашим дітям не вчитися, а навпаки забезпечать їм класне майбутнє.